На розгляд сьогоднішнього пленарного засідання винесено понад 160 питань. Зо два десятки з них – додаткові. Аби затвердити порядок денний, народним обранцям знадобилося близько 2 годин. Врешті-решт деякі депутати закликали своїх колег припинити суперечки, а навпаки включитись в роботу і працювати над вирішенням нагальних питань. Нам треба переходити швидше не к балаканині, а к вирішенню питань порядку денного. Бо у нас на порядку денному стоїть, знов-таки, медицина. 17 мільйонів на обласну клінічну лікарню, на приймальне відділення. І ми просимо це підтримати, це наша буде спільна перемога. Нам треба підтримати 10 мільйонів на дитячу 5-ту лікарню. Така ініціатива зайшла, і ми всі за те, щоб було. Нам треба підтримати виділення коштів для того, щоб нарешті перенести із міста Запоріжжя за місто будівлю судмедекспертизи. Бо це медицина, вона не має партійного кольору. У нас багато питань, пов'язаних з підтримкою дитячого будинку «Сонечко». Також під час сесії депутати від політичної партії Володимира Буряка «Єднання» звернулися до представника обласної прокуратури, аби він поінформував про хід розслідування кримінальних справ щодо побиття їхнього однопартійця Дмитра Майстра та подвійний напад на громадську приймальню депутата в селищі Кушугум. Гадаю, що справою честі буде для наших правоохоронних органів якнайшвидше провести розслідування, знайти злочинців і головне покарати цих злочинців. Також ми просимо надати, можливо, пропозиції, можливо, дорожню карту якусь розробити, аби убезпечити жителів Запоріжжя від такого, знаєте, свавілля і вседозволеності криміналітету, аби наш Запорізький край знову не повернувся в так звані далекі лихі 90-ті роки. За місяць я і моя родина пережила 4 напади. 2 рази нападали на громадську приймальню, нас питали навіть не взірвати. 4, знаєте так, подонки били мене в центрі міста, біля школи, на глазах у дітей. Били кастетами, жорстко били. Але, слава Богу, вижив. 15-го вже, березня, негідники побили мого двоюрного брата в одному із сіл Запорізької області. Били вдвоєм, він знаходиться в лікарні зараз з переломом носа та струстом мозку, зі словами «передай привіт брату». Представник прокуратури зазначив, слідство щодо побиття депутата Дмитра Майстра триває, правоохоронці з'ясовують усі обставини. Вказане провадження, в тому числі, знаходиться розслідування його на контролі і у керівництві Головного управління Національної поліції в Запорізької області. Постійно проводяться спільні наради, де заслуховується стан досудового розслідування. Перевіряються всі версії вчинення цього злочину, в тому числі і версія, висунута потерпілим, що цей злочин пов'язаний з здійсненням ним депутатських повноважень. Розглянули депутати на сесії низку кадрових питань, а ще проголосували за здійснення службового розслідування стосовно директора обласної інфекційної клінічної лікарні Володимира Шинкаренка. Передувала цьому пожежа у медзакладі, що сталася понад місяць тому. В результаті загинули 4 людини. Службове розслідування здійснюватиме спеціальна комісія. Створюється нова комісія по перевірці Шинкаренка. А в мене питання, не доцільніше було б зібрати іншу комісію по підтримці лікарні і додаткового оснащення, щоб вистояти всім в цій новій хвилі боротьби з ковідом? Подумайте, прагматично. Нам потрібно зберегти здоров'я і життя жителів Запорізької області. На час роботи комісії керівника лікарні відсторонили від обійманої посади. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал Z.